Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі! В ефірі ТРК «Балінформкомпанія», випуск новин. Тиждень, що минає, був дуже насиченим на події. Частина з них була присвячена святам, які припадають на 1 жовтня. Так, вперше в Україні, у зв'язку з реформою церковного календаря, 1 жовтня відзначатимуться свято Покрови Пресвятої Богородиці і пов'язаний з ним День захисників та захисниць України. А ще 1 жовтня – День українського козацтва та День територіальної оборони, День людей похилого віку та День музики. Також в першу неділю жовтня вітаємо вчителів з їхнім професійним святом, що теж в цьому році припадає на 1 жовтня. Тож про окремі події минулого тижня розкажуть наші кореспонденти. В студії Юлія Бурка. Вітаю! Уряд схвалив проєкт бюджету на 2024 рік з власними доходами у 1 трильйон та видатками у понад 3 трильйони. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко вважає його недоцільним та таким, що не відповідає викликам сьогодення. Зазначає, борг України в наступному році може скласти понад 8 трильйонів гривень, а це більше, ніж увесь внутрішній валовий продукт країни. Команда «Батьківщини» таку ситуацію вважає критичною, а управління економікою України – некомпетентним, наголосила Тимошенко. Наполягає на необхідності розпочати переговорний процес з Міжнародним валютним фондом щодо списання боргів країни та негайно внести цілу низку змін до бюджету з метою ефективного розподілу фінансового ресурсу, акцентувавши увагу на обороні та соціально важливих сферах. Хіба можна на сьогоднішній день в бюджеті на наступний рік фінансувати мільярдами гривень єдиний марафон, на 22 мільярда гривень збільшувати заробітну плату чиновникам в тилу в той час, коли в бюджеті на наступний рік запланували на 68 мільярдів менше на Міністерство оборони, а це на захист нашої держави. І, наприклад, на 91 мільярд менше запланували на розвиток, закупівлю, модернізацію та ремонт озброєння. Водночас, за її словами, видатки в бюджеті 2024 на соціальний захист, зокрема зарплати, пенсії, виплати по безробіттю тощо, катастрофічно зменшені та не відповідають мінімальному прожитковому рівню. Юлія Тимошенко додала, що команда «Батьківщини» готує пропозиції до проєкту бюджету 2024, щоб зробити його більш соціально орієнтованим і справедливим. Немає таких слів, яких було б достатньо, щоб описати ту силу, велич і самопожертву героя, який залишається навічно в бою, щоб тільки його народ зберіг волю та здобув перемогу. Щодня о 9:00 вся країна завмирає у скорботній хвилині мовчання, щоб вшанувати пам'ять героїв. А як беруть участь у хвилині мовчання балтяни, дивіться далі. 9 година ранку. В центрі міста Балта, як і по всій Україні, лунають звуки метроному, який відраховує стукіт секунд. В цей час хтось продовжує крокувати по своїм справам, одиниці зупиняються та схиляють голови. Метроном закінчив свою роботу. Спілкуємось з перехожими. Це дуже важливо, бо це захисники, які загинули за нашу незалежність, за наше життя, яке ми зараз кожного ранку зустрічаємо, і Бог дарує нам, а в них вже його немає. Це дуже важливо. Це дуже важливо для нашої родини, адже мій чоловік воює, і вони там постійно дотримуються хвилини мовчання, і нас він теж привчив. Відвідали ми і декілька магазинів в час хвилини мовчання. Лише в деяких з них звучав звук метроному. Серед них магазин взуття та одягу, який знаходиться в приміщенні торгової марки «Зарен» та «Секонд Маркет». Крамниці, які розташовані поряд, теж чують відповідні сигнали. В нас не включається, але включається в сусідньому магазині, якби всі люди якби вшановують хвилини мовчання. Тобто стають, якби прихиляють голову і всі мовчати. Мені кажеться, коли ми спішимо, ми навіть на годинник не дивимося, що зараз 9:00, тому такі нагадування є дзвіночком для кожного з нас. Містяни, з якими нам вдалося поспілкуватися, зазначають, що добре було б, якби відповідні сигнали, які сповіщають про хвилину мовчання, звучали б у різних громадських місцях, де щоранку багато людей – на ринку, в магазинах, в
приміщеннях, де надаються різноманітні послуги. Було б гарно, якби запровадили десь, ну, в робочі моменти, десь на роботі, а так не можу сказати, я або в дорозі, або працюю. Більшість людей, з якими вдалося поспілкуватися, впевнено запевняють, сьогодні надзвичайно важливо вшановувати пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання, адже саме вони поклали своє життя за нашу свободу та незалежність. Ну, це не можна не вшановувати. Я не розумію, як можна не вшановувати і не думати, що йде війна. Вони захищають нас. І скільки дітей загинуло, скільки молодих людей, мирних жителів. Кожного дня в 9-й годині, якщо я знаходжусь на базарі, на площі, я чую, шановую, звичайно, зупиняюсь, стоїмо всією родиною. Звичайно, всюди і на площі, якщо ми йдемо, будь-де б ми не знаходились, то би, якби це був магазин чи вулиця, ми завжди віддаємо шану погиблим. В цьому році Україна вперше 1 жовтня буде відзначати День захисників та захисниць. Цього дня відбудеться масштабна хвилина мовчання на згадку про всіх загиблих воїнів, анонсована президентом Володимиром Зеленським. Тож закликаємо усіх долучитися до загальноукраїнської хвилини мовчання, аби віддати належну шану українським героям. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія. Щороку в першу неділю жовтня наша країна відзначає День працівників освіти. Балтський педагогічний фаховий коледж вже більше 9 десятиліть готує для української школи вчителів. Тож відзначення професійного свята для студентів та викладачів – подія особлива. Детальніше в нашому наступному сюжеті. Сяючі очі, щирі посмішки, відверте і невимушене спілкування. В святковій залі коледжу зібралася вся освітянська родина, аби урочисто відзначити одразу декілька важливих свят – День вчителя, День захисників та захисниць України та 93-ю річницю з дня заснування навчального закладу. Війна, військовий час, тривоги. Але ніщо ніколи не нівелює роль вчителя, роль викладача, роль працівника освітнього процесу. За ваш талант, за вашу щиру, вагому працю вам тільки вдячність. За те, що ви сієте розумне добре, яке вічне буде поселятися в душах наших поколінь. Від щирого серця хочеться сказати, щоб і на скрижалях історії, і в серцях людей Балтський педагогічний коледж завжди залишався тим закладом, який оновлюється, розвивається, зростає. І разом з ним зростає майбутнє покоління вчителів, майбутнє покоління, яке будуватиме і розбудовуватиме історію нашої держави. Особливо щиро та трепетно лунали слова на адресу оборонців рідної землі, адже завдячуючи їхньому героїзму та мужності, мають можливість навчатися, працювати, жити та любити. Напередодні професійного свята, Дня працівників освіти, я хочу подякувати Збройним силам України, захисникам і захисницям, і низько вклонитися. Подякувати від імені викладачів, працівників, студентів Балтського педагогічного фахового коледжу, всіх освітян за мирне українське небо, можливість навчатися і працювати в Україні. В цей день, святковий день, хочеться привітати усіх захисників і захисниць з цим чудовим святом, побажати їм міцного здоров'я, міцності духу і поскоріше повернутися додому з перемогою. Слава Україні! Героям слава! Привітати освітян з прийдешнім святом та нагородити почесними грамотами за сумлінну працю завітав заступник голови Балтської міської ради Валерій Желіховський. Особливо трепетним було привітання першокласників коледжу. Чудова концертна програма, яку підготували викладачі та студенти, подарувала усім присутнім неперевершені емоції та гарний настрій. Шановні освітяни, вітаю вас з нашим професійним святом – Днем працівника освіти. Бажаю вам нових творчих досягнень, професійних злетів, здобутків, перемог –
Нехай здійснюються всі наші плани, бажання, мрії. Ось таким насиченим, сповненим радістю та щирістю було свято у Балтському педагогічному фаховому коледжі. Долучається до привітань і колектив ТРК «Балінформкомпанія». Українські педагоги продовжують навчати дітей попри війну, обстріли та повітряні тривоги. І не просто навчають, їх учні досягають високих результатів, стають продовжувачами справи. Вперед Дня вчителя, який відзначається в Україні в першу неділю жовтня, хочемо розповісти про людину, для якої вчительство – не просто професія, а справа усього життя. Мова піде про Любов Коваль, вчительку біології Балтського ліцею номер 1. Детальніше розповість наш наступний сюжет. Все життя в школі. Лише в червні для неї відлунала музика випускного вальсу, а вже через 2 місяці знову покликала до шкільного порогу мелодія першого дзвоника. Так і не розстається із школою вже 37 років Любов Коваль. Мріяла стати лікарем, а стала вчителькою біології. Доленосне рішення прийняла в 10 класі після перемоги в обласному турі Олімпіади з біології та знайомства з біологічним факультетом Одеського університету імені Мечнікова. Для нас провели екскурсію по біологічному факультету, ми відвідали палеонтологічний музей, відвідали колекцію метеликів. І я настільки захопилася цим навчальним закладом, що я ось буквально в 10 класі кардинально змінила свою точку зору. Любов Костянтинівна закохана в свій предмет, і ця любов до біології передається її учням. Кожен урок вчительки неповторний. Досконало володіючи матеріалом, вона легко і цікаво пояснює складне і незрозуміле. Вчить самостійно знаходити істину, застосовувати здобуті знання в повсякденному житті. На допомогу приходять новітні технології, сучасне обладнання та, головне, довірливі, гармонійні відносини з учнями. Саме так педагогиня втілює в життя принцип роботи за програмами нової української школи. Після того, як ви відтягнули зайву воду, у нас що? Мікропрепарат? Готовий. І тепер успіхи вам, розглядаємо те, що ми виготовили. Я вперше попрацювала з мікроскопом і подивилася на мікропрепарат зблизька. Досліджували будову клітини. Тепер все зрозуміло. Якщо вчитель любить сама свій предмет, то, звичайно, і діти його також полюблять. І треба бачити в кожній дитині особистість. Наша нова українська школа вимагає зовсім нових підходів до організації процесу освітнього. Це інтеграція навчальних предметів, це і формувальне оцінювання, це більша практична спрямованість. Практична спрямованість, інтегрований підхід до вивчення біології, майстерне володіння предметом, широка позакласна робота та додаткові заняття дають свої плоди. Кожного року вихованці Любов Костянтинівни стають переможцями олімпіад та конкурсів обласного та всеукраїнського рівнів, обирають професії, пов'язані з улюбленим предметом. Сам предмет біологія – це дуже цікавий і потрібний предмет. А з Любов Костянтинівною ми не просто учні, ми, можу сказати, навіть і дослідники, адже ми досліджуємо і самі для себе відкриваємо щось нове. Я хотіла ще з дитинства бути лікарем, але мені більше захотілося після появи в моєму житті Любов Костянтинівна. Теж планую поступати в медичний університет. Уроки проходять досить цікаво, вони динамічні, постійно з'являються нові завдання, запитання. Зазвичай уроки проходять в дискусії. Ми сьогодні з вами будемо говорити про критерії виду. Але для початку я хочу запросити вас до словника української мови, а саме тлумачного словника. Біологія – це особливий предмет, якого можна інтегрувати абсолютно з усіма навчальними предметами. Ось ви бачили сьогодні на уроці інтеграції з українською мовою. З фізикою і хімією дуже часто ми інтегруємо предмети, оскільки ми вивчаємо біохімічні і фізичні явища у життєдіяльності організмів. Інтегруємо з математикою, там є в нас і розв'язування задач. Любов Костянтинівна не любить розповідати про свої перемоги. Каже, то все досягнення її вихованців, а пишатись є чим. Випускники її профільних поглиблених класів успішно здають ЗНО з предмету. І цього року посіли 15-те місце у всеукраїнському рейтингу досягнень, участь в якому брали більше 260 тисяч учасників. І лише за останніх 2 роки 14 випускників стали студентами медичних вузів, тим самим здійснили давнішню мрію своєї наставниці. Я пишаюся успіхами своїх
випускники. Вони успішно складають зовнішнє незалежне оцінення, вступають до мріяних вузів, і це, мабуть, найбільша перемога вчителя. Вчителем з великої літери, наставницею молоді та вчителів називають Любов Коваль колеги. Маючи великий досвід, вона із задоволенням ділиться своїми надбаннями з педагогами. Протягом 7 років була вчителем вчителів, працювала інспектором відділу освіти та викладання біології в рідній школі не полишала, то з часом обійняла посаду заступника директора. Зростання професійної майстерності вчителів вважає головним пріоритетом своєї роботи. Любов Костянтинівна – це людина з великої літери, це вчитель з великої літери, це вчитель, який залишає в дітях такий слід. Пишаємося тим, що у нас дуже багато дітей вступають саме в медичні вузи. Діти мають дуже гарну базу, їм вчитися набагато легше, і вони їм легше опановувати матеріал вищих навчальних закладів. Любов Костянтинівна майже щороку має великі перемоги. У неї є перемоги і на всеукраїнському рівні. І, ну, звичайно, нам би хотілося, щоб таких фахівців, як Любов Костянтинівна, було все більше, більше і більше. Надія Коптєва вважає, що саме за такими вчителями майбутнє освіти. До цієї думки приєднуються Лідія Міщук, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. Балчина пишається своїми освітянами, їх досягненнями, здобутками та перемогами. Подякувати їм за знання та вміння, любов до дітей та до своєї професії поспішають батьки, діти та колеги. Вітає освітян з професійним святом і начальник відділу освіти Балтської громади Петро Кулик. Шановні вчителі, вихователі, керівники гуртків, працівники закладів освіти, сьогодні в складний час ви тримаєте свій освітянський стрій. Ви забезпечуєте наш внутрішній тил. Ось тим великим резервом, тим, хто завтра буде творити нову державу. Я дякую вам за вашу працю. Я бажаю, щоб кожне досягнення дитини для вас було гордістю. Я бажаю, щоб кожен проведений ваш урок ніс не тільки знання, а й впевненість у завтрашній день, в то світле, в ту велику перемогу, яку ми всі так з вами очікуємо. 1 жовтня увесь світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку. Свято, яке покликане звернути увагу всього людства на потреби старшого покоління. Турбота про них – це справа кожного з нас. Адже саме старші люди є зберігачами традиції, вчителями життєвої мудрості та прикладом гідності для юнацтва та молоді. Як живуть, про що мріють та як долають повсякденні труднощі – в нашому наступному сюжеті. Не дивлячись на те, що за плечима чимало років, в душі вони завжди молоді, а про вік нагадують хіба що деякі тілесні недуги, які з часом, на жаль, набуває людський організм. Подружжя Волощенків прожило разом 53 щасливих років. Зараз пані Таїсії та Михайлу по 73. Про молодість та юність згадують з посмішкою, бо саме тоді активно працювали, виховували дітей. Сьогодні живуть лише вдвох. Діти та внуки далеко. Більшу частину життя я проработала в райсобісі. Я там проработала 28 років. Ушла туди на пенсію. Работала за відділом по биту. Міша мій, він партійний працівник був. Він був в райкомі он работал, тогда в исполкоме работал. Двое детей у нас, сын и дочка. Уже и правнучка есть. Пані Таїса розповідає, сімейне життя видалося щасливим, бо завжди кохали один одного. Охоче дає поради і молодим, каже, аби шлюб був вдалим, не можна довго ображатися та завжди приділяти увагу своїй другій половинці. Згадує, колись чоловік Михайло був вправним господарем, нині ж важко хворіє. Пережив кілька інсультів та потребує догляду. Втім, не розчаровується, бо на поміч завжди приходить соціальна служба. Колись давно і сама Таїсія разом з колегами докладала зусиль, аби створити таку організацію в допомогу людям. Обратились в службу милосердя после его заболевания. Я просто не в состоянии была смотреть и сама тоже, как бы говорится, с палочкой хожу. Я этим девочкам очень благодарна. Это девочки от Бога. Не надо там говорить, что мне вот что-то нужно сделать или мне надо вот это. Они сами знают. Создавалась эта служба при моем участии, и Полина Алексеевна заведующая у нас была. Вот
Ми вдвоєм створили цю службу з милосердя. Попри численні проблеми із здоров'ям, Михайло і Таїса Волощенки мріють про довгі роки життя, аби якомога довше побути разом. І щоб в їхній домівці, як і раніше, гомоніли рідні голоси дітей та онуків. А для того, щоб мрія здійснилася, на зміну війні має прийти українська перемога. Я хочу, щоб діти приїхали, хочу, щоб внуки приїхали. І хочу, щоб закінчилась війна. Нічого так не хочу. Просипаємося, слава Богу, ночі нет тривоги, слава Богу, значить, где-то там спокійно. Починає твить тривога, Господи, помоги тим дітям. Пенсіонерці Ніні Васеніній майже 68, жінка самотня. Дорослі діти створили сім'ї та живуть далеко. Пані Ніна важко хворіє та потребує дороговартісної операції на серці. На жаль, заощаджень не вистачає для повноцінного лікування. Єдине, що залишається – тішити себе приємним спілкуванням з друзями, приятелями та дорогою соцпрацівницею Валею. Валентина стала для неї не лише помічницею у хатніх справах, але й рідною душею. Та вона до мене приходить 3 рази на неділю, та провіряє лічильники по газу, по електроенергії, по воді, передає дані, та саме, потім сплачує все. Та також вона мені допомагає по прибиранню в домі, по приготуванню їжі, як я не можу, буває дуже погані дні такі, що я просто лежу. На моєму участку зараз знаходиться 11 людей, до яких я приходжу. Є і старіші, і молодші, є бабушка 92 роки. Навіть і в вихідні, кому треба якась допомога, просять і приходиш, і навіть робиш не то, що нам положено робити, люди просять і робимо, і вони без нас обійтися не можуть. Більшість підопічних центру надання соціальних послуг – це літні самотні люди або ті, що мають інвалідність чи складні недуги. Для багатьох соцпрацівник – це вже член родини. Рідна і добра людина, яка хоч на мить дозволяє забути про власну самотність. І хоч і Ніні Васеніній пощастило більше, вона має широке коло спілкування, та все одно соціальній службі дякує найбільше, вважає їхню роботу справжнім подвигом. Та дає деякі поради, як завжди зберігати гарний настрій та підтримувати життєвий тонус іншим літнім людям. Дай Бог, щоб вони могли знаходити в цій житті радості для себе і обов'язково посічати якісь кружки, якесь общення, щоб було те саме. Я ж кажу, ми з Совєтів ветеранів общаємося у центральній бібліотеці, приходять туди всі ми пенсіонери і всі щось розказують, щось те саме. Общаємося, чим більше людей, тим більше якось познається щось в житті і щось ще хочеться тоді. Загалом в комунальній установі «Центр надання соціальних послуг», що у Балтській громаді, створено відділення соціальної допомоги вдома. Він об'єднує близько 30 соціальних працівників, що допомагають більш як 250 особам. Директорка центру Тетяна Бубнова пишається своїми колегами та дякує кожному за бездоганне виконання професійних обов'язків. Уже не один рік мої дівчата працюють по 10, по 15, і навіть є люди, які працюють 30 років. Вони є їхніми членами їхньої родини. Вони їм допомагають, і вони вважають, що це як рідні. Це наш обов'язок, це наше таке сімейне коло, яке підтримує, яке поважає, яке забезпечує всім необхідним наших людей. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Ігор Балагула, Балінформкомпанія. В Україні кожного року від серцево-судинних захворювань помирають близько 400 тисяч осіб. Про це свідчить статистика. Найбільше смертей – від інсультів та інфарктів міокарда. А це саме ті захворювання, які можна і треба запобігти. В нашому наступному сюжеті, присвяченому Всесвітньому дню серця, ми розповімо, як рятують та лікують людські серця в Балті. Відділення кардіології та судинної патології Балтської багатопрофільної лікарні надає допомогу людям усієї півночі Одещини. Саме сюди привозять пацієнтів з гострими інфарктами та іншими серцевими недугами. Завдяки сучасному ангіографу тут виконують сотні коронографій та стентувань, даючи нове народження людям, життя яких було на межі. Привезла мене скоро, бо почало боліти в грудях, дуже пекти.
Я визвав скору, ну, в Любашівці мене одразу направили на Балту, як говориться. Тут мене вже ждали. Ночі мені вже зробили операцію, на пределі вже я був. І, говориться, мені спасли життя. Пацієнт поступив в дуже тяжкому стані, в кардіогенному шоці. Він був прооперований. Це було многосудинне ураження. Прооперована була інфарктова артерія, і пацієнт залишився живим. Пан Олександр переїхав із селища Любашівка. Йому 64. Влітку минулого року пережив 2 інфаркти. З тих пір завжди приїздить на плановий огляд до лікаря. Пригадує тоді, коли його екстрено доставили до лікарні, навіть фахівці не робили жодних прогнозів щодо його майбутнього, бо стан чоловіка був вкрай важким. Нині він живе активним життям та не втомлюється дякувати за свій порятунок кардіохірургам відділення. Олександр Іванович і Олександр Вікторович, да, вони першу операцію мені зробили, отлично, спасіба, дуже вдячний за це. До операції то мені тяжко було, ну, коли я щось робив, а от після операції мені стало легше набагато. Я цим лікарям вдячна буду до кінця свого життя. Тому що то, що я пережила, в мене були, ну, різні мислі, різні думки. Я вже думала, що це вже кінець буде. Але коли вийшов і сказав, у нас все вдалося, я ожила. Олександр Давіденко очолює відділення кардіології. Разом з колегою Олександром Скрипкою працювали пліч-опліч з перших днів роботи серцево-судинного відділення. А це вже майже 5 років. Лікар каже, серед більш як сотні хвороб серця найбільш загрозливим для життя є інфаркт міокарда. Сьогодні сучасне медичне обладнання, яким забезпечена лікарня, дає можливість оперативно проводити операції. З початку року по сьогоднішній день у нас виконано 601 коронарографію і близько 250 стентувань. Коронарографія – це маніпуляція діагностична, а стентування – це є вже операція на серці, коли встановлюють в судину протез, стент. Здебільшого інфаркт міокарда провокують атеросклеротичні бляшки, що заповнюють простір судин. Серед причин такої патології – неправильне харчування, пасивний спосіб життя, а також стрес. Нині інфаркти суттєво помолодшили, каже лікар Давіденко. Тепер цією недугою хворіють не лише люди поважного віку. Наголошує, треба бути дуже уважним до свого самопочуття, бо бувають випадки, коли люди плутають інфаркт з іншими хворобами та втрачають дорогоцінний час. Ночі поступив пацієнт, і він переніс 2 інфаркти на ногах, навіть не знав. У нього не було ярких якихось проявів. А третій інфаркт у нього проявлявся тим, що у нього віднялася і пекла права рука без якихось типових болів в серці. Додає, за період своєї роботи має безліч неймовірних історій порятунку людей. Щиро радіє, що наявність такого сучасного кардіологічного відділення в Балті робить доступнішу медичну послугу для людей сільської місцевості. Адже коли справа стосується серця, не можна гаяти ні хвилини. Сьогодні керівництво лікарні та громади докладають усіх зусиль, аби перелік послуг в установі розширювався, а кардіологічне відділення і надалі рятувало дорогоцінне життя людей. Дуже хотілося б виразити благодарність нашій громаді, нашому руководству, що воно в період цих воєнних дій змогли ми відкритися. У нас є дуже велика професійна апаратура, така як і в крупних городах нашої країни. І ми можемо робити такі ж самі операції на місці. Якщо б у нас не було такого центру, не всіх пацієнтів можна довести. Медики застерігають, найчастіше першими ознаками інфаркту є різкий біль або печіння в грудях, почуття здавлення за грудиною, поширення болю на нижню щелепу, шию, руку, аритмія та задишка. При найменших підозрах варто одразу звернутися до лікаря. Також, аби уникнути проблем із серцем, радять суттєво переглянути і свої звички та ставлення до життя. Радуватися життю, вболівати за нашу Україну, не палити і по можливості вести активний образ життя.
Нехай кожне серце, що є головним двигуном організму, буде здоровим, а життя довгим та щасливим. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. Україні загрожує спалах кору. Принаймні, так переконують фахівці. Цього року хвороба може повернутися через низький рівень вакцинації населення. Під найбільшим ударом опинились діти. Нині триває наздоганяюча вакцинальна кампанія. Нещеплених дітей наразі відсторонили від очного навчання. Як нині йдуть справи із щепленнями на Подільщині, розповість наш наступний сюжет. Через карантинні обмеження під час пандемії COVID-19, повномасштабну війну, евакуацію, тисячі українських дітей пропустили щеплення проти кору. Саме тому Міністерство охорони здоров'я ініціювало проведення наздоганяючої вакцинальної кампанії. За словами Віталія Шинкаренка, у Подільському районі рівень вакцинації залишається низьким. До того ж, більшість навчальних закладів не дотримуються виконання статті 15 Закону України про захист населення від інфекцій. Хвороб. Комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської облдержадміністрації від 15 серпня 2023 року номер 7 прийнято рішення недопущення до очної форми навчання дітей, які без поважних причин не отримали профілактичне щеплення. Ми провели моніторингове відвідування закладів освіти. На жаль, в більшості громад іменно Подільського району це рішення не виконується. Виключення складає Балська громада, де діти відсторонені від навчання. В Міністерстві освіти заявляють, що перебування невакцинованих дітей в організованих колективах є загрозою для життя і здоров'я як самих учнів, так і працівників закладів освіти та членів родин. З 5 тисяч дітей, що навчаються в школах Балської громади, близько 50 не мають щеплення. Тож з 1 вересня вони не відвідують школу. Є закон про санітарне і епідеміологічне благополуччя населення, який визначає перелік обов'язкових вакцинацій. І в разі, якщо дитина не пройшла її, лікарі не дозволяють відвідувати навчальний заклад. І навчальні заклади змушені в такому випадку запропонувати альтернативну форму навчання – це сімейне навчання. Балтська громада активно включилась в наздоганяючу вакцинальну кампанію. Вже проведено 62 щеплення, проте цього замало. Ще майже 70% невакцинованих дітей залишаються під загрозою. Тож заступниця директора Балтського центру ПМСД Людмила Ковальчук закликає батьків захистити своїх діток від страшної хвороби. Адже кір – дуже небезпечна інфекція. Кір – одне із найбільш заразних інфекцій, які відомі в світі. Легко передається від хворої людини. Із тисячі хворих на кір одна людина помирає і 50 має серйозні ускладнення, в тому числі коровий енцефаліт. Це серйозна і загрозлива цифра. Специфічного лікування немає. Єдиний захист – це вакцинація. Людмила Ковальчук наголошує, що всього 2 щеплення можуть зберегти здоров'я дитини та повернути її в освітнє середовище. Дитина в рік – негайно приходьте щеплюватись від кору. Дитина старше року – також приходьте отримувати це перше щеплення. В 6 років – друга вакцинація від кору і вакцинація завершена. Якщо дитина старше 6 років не має жодного щеплення – приходьте, отримуйте 2 щеплення з інтервалом 1 місяць. Загалом в Україні заплановано провести понад 260 тисяч щеплень. Лідія Міщук, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. Продовжують заміну старого водогону на новий та навіть встановлюють нову автоматичну електролізну установку для знезараження води в місті, що має значно покращити її якість. Цим наразі займається Балтський водоканал. Подробиці далі. Зараз працівники водоканалу працюють на ділянці водопровідної мережі, яка з'єднує басейни по вулиці Коритнянській та Госпітальєрів. Стара мережа вже вичерпала свій строк експлуатації. Загалом планують встановити понад 3 кілометри поліетиленової труби діаметром 100 міліметрів. Роботи завершать вже за 2-3 тижні. У нас була встановлена нова насосна станція по провулку Коритнянській. Цей водогін нам дасть змогу більш стабільно підтримувати тиск в системі, і люди не будуть відчувати
перебої над тим, що ми працювали, вода вже є постійно, але це дасть змогу нам без аварії подавати воду в північну частину міста. Вже зараз на підприємстві працюють київські спеціалісти, які встановлюють і електролізну установку, повідомив директор водоканалу Алік Табачник. Додає, установка в автоматичному режимі буде подавати і розраховувати необхідну кількість знезаражуючої речовини у басейни в залежності від кількості закаченої води, а це суттєво покращить її якість. Це обладнання виробляє активний хлор, а саме розчин гіпохлориду, він низькоконцентрований. На даній електролізній встановлено водопідготовлення, яка включає в себе пом'якшення води, водонагрівач на зимовий час, коли вода буде сильно холодна, ну і механічний фільтр. А вже після того, як установка виробляє гіпохлорид, вона збирається в накопичувальні ємності і далі вже дозуючим насосом дозується в точку, там, де буде знезаражуватись вода. Коли її настроїть, воно буде працювати, що вже не будемо кидати людям тої хлорки, що тут будуть вже, вона робити буде на солі, що хлорируватися буде набагато краще. Великий плюс, що ми зараз міняємо ці труби, будемо кидати, кидаємо вже нові, багато кинули по вулицям нові труби, що вода буде йти чистіше в нас вже. Добрий тиск буде по вулицям такий Матросова, Серафімовича, Госпітальєрів, Октябрська, Пінчука. Електролізна установка є вітчизняного виробництва. Придбання такої системи коштувало місцевому бюджету 500 000 гривень. Гарантія експлуатації – 1 рік, спеціалісти зазначають. За умови правильного використання може служити до десятка років. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. На Балтському ринку вирує життя. Одні охоче продають, інші купують. Прилавки місцевого ринку вщент заповнені продовольчими товарами. Аби дізнатися, якими є ціни на Балтському ринку, наприкінці вересня на м'ясо, молоко, овочі та фрукти дивіться наш сюжет. Золота осінь цього року подарувала не лише теплу, сонячну, гарну погоду, а й щедрий врожай. Прилавки міського ринку рясніють яскравими дарами осені, тож містянам є з чого вибирати. Великий вибір свіжих овочів та фруктів можна придбати за доступними цінами. Є в наявності і картопля, і цибуля, і морква, бурячок, капуста, а також свіжі огірочки та помідори. Вражає різноманітний асортимент фруктів – яблука, груші, виноград, достатньо і заморського краму. Серед них банани, ківі, апельсини та лимони. Ціни на сьогоднішній день у нас капуста 10 гривнів, цибуля 8-9 гривнів і 11 цибуля, огурчик 25 гривнів, ну а що, морковка 15 гривнів, а картопля у нас по 8 гривнів, на опт по 7. Помідора 30, 25, капуста 13, голубцова 25, чеснок 150, картошка 12. Що сьогодні купуєте? Банани. Яку ціну? А вон по 40 гривень взяла внукам. Помідорки взяла і сяй додому. Чи влаштовують вас ціни? Да. В цьому році, да. В цьому році не дуже дорогі. Нас влаштовує все. Перці сині 20 гривень у кіло в місті одне. Щось їсти ж треба. Чи влаштовують вас ціни, що можете купити? А ходи, вибираємо, які дешевші, ті й купляємо. Пенсіонери так роблять. Молочна продукція на міському ринку представлена у достатньому асортименті. Ціни за натуральний продукт помірні. Сметана по 120, молоко 40 гривень за 1,5 літри, сир 120 гривень за кіло. Що сьогодні купуєте в молочному корпусі? Творожок, молочко. Яку ціну купили творог і молоко? Творожок по 120, молочко 1,5, 40. Чи влаштовують вас ціни такі? Влаштовують. Що зробиш? Людям треба жити, раз вона працює, коло хати, корову держить, господарство. А ми прямуємо до корпусу, де продаються м'ясні продукти, аби дізнатися, в яку ціну сьогодні асортимент м'ясної продукції. На сьогоднішній день м'ясо в нас є різний. Від 150 гривень, 200 гарний піснесеньке, подивіться, яке таке славненьке. Це по 200 гривень, отаке 220. В яку ціну сало?
А сало залежить від товщини, від м'якості. Саме дешеве 30 гривень, отаке за велике 100 гривень. Таке славне сальце. Ні, ціни як були, так і залишилися, у нас нічого не змінилося. М'яско 200 гривень. Є 190, таке красиве м'ясочко. Є 180, 170, 150. Ребрышка 170, печеревочка 170. Сало моє по 40, по 30. По бріточки 30 гривень. Все красиве, все свіженьке, вкусне, а продати нема кому. Не мають люди з чим прийти до нас купити. Продавчині розповідають, м'ясо є у достатньому асортименті і ціни не змінюються вже більше 3 місяців, але люди наразі обмежені в коштах та охочіше купують більше овочів на консервацію. Зараз осінь, беруть овочі, в основному заготовлюють, а м'ясо – це, виходить, розкіш. І все, і покупателів немає. Ждемо. Надіємося, прийдуть, куплять. Я хочу купити м'ясо, зробити котлети і сало кусочок. Да, ціни у нас хороші, люди виступають, влаштовують. Отож, на Балтському центральному ринку сезонні свіжі овочі та фрукти, молочні продукти, м'ясо та сало можна придбати за сприятливими цінами, де на вас завжди будуть чекати люб'язні продавці. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія. Нетлінна святиня. Мощі святого Миколая, одного із найшанованіших святих церкви, чудотворця, захисника скрипчених та покровителя воїнів і мандрівників, нині в Балті. Дерев'яний ковчег, всередині якого розміщено золоту капсулу з мощами, прибув з Австрії за благословення Крістофа Шенборна, австрійського кардинала та архієпископа Відня. Мощі будуть знаходитися в церкві Покрови Пресвятої Богородиці у ГКЦ постійно. Цієї нагоди днями в храмі відбулася свята літургія. Ця подія стала радісною звісткою не лише для парафіян, а й для інших християн, що шанують святого та вважають його своїм захисником і покровителем. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Кардинал Крістофер Шонборн, він є кардиналом Відні. І за його благословення ці мощі були передані в такій золотій капсулі, запечатані. У документі чітко прописано, як ті мощі запаковані, для того, щоб можна було зрозуміти і побачити, що це є справді автентичні мощі. Святий Миколай є найбільше почитаємим в Україні не просто так. Тому що якраз ці всі речі покровительства, Україна має і море своє, і подорожуючих багато, тобто така була, козаки, наприклад, були більш такими кочовими, вони мало що були на місці. Тобто це є покровитель подорожуючих, і це найкраще, що могло статися, як на мене, це для Балти, це прихід Святого Миколая сюди у храм. Парох церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Андрій Сирко вважає прибуття мощів Святого Миколая до храму дуже символічним, адже за 2 роки до цього церкві було подаровано старовинну ікону чудотворця. Її написання датоване 1910 роком. На образі зображено Святого Миколая разом зі святими Варварою та Євдокією. Нині кожен вірянин може доторкнутися до святинь та вознести до них свої молитви. В болоті вся ікона була, в угарищі такому, ми її відчистили, і отут вона вже є в нашому храмі. І деколи воно таке світло-світло буває, чи то від сонця, чи то від того, як ми молимося. Тому маємо таке поєднання мощі 4 століття, і ікона більше як 100 років вже має така старовинність, тому відроджуємось українці в тому почитанні Святого Миколая, і він допоможе нам пережити ті атаки. Напередодні Дня захисників та захисниць привітати зі святом наших оборонців, балтян та всіх гостей міста до Балти завітав військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова Воєнно-морських сил Збройних сил України з Миколаєва. Розлогіше дивіться далі.
На центральну площу Балти прийшли люди, аби подякувати нашим мужнім воїнам за можливість жити, працювати та наближати своєю працею таку бажану перемогу. Сьогодні я хотіла б висловити слова глибокої подяки нашим захисникам та захисницям нашої вітчизни. На них тримається фронт, на них тримається все. І сьогодні низький уклін їм за їх самопожертву, за те, що вони захищають нас день і вночі. Саме завдяки їм ми сьогодні тут стоїмо, і не дивлячись на такий важкий час, ми сьогодні будемо слухати музику саме військового оркестру, адже ми за цей період навчилися і воювати, і працювати, бо ми сильні, ми українці. Незважаючи на війну, яку нам нав'язав російський агресор, українці свято вірять в торжество справедливості, перемогу добра над злом. Тож із задоволенням слухали військово-патріотичні марші, українські мелодії та пісні про життєстверде кохання. Я від щирого серця хочу привітати всіх захисників і захисниць нашої вітчизни. Ми добре розуміємо сьогодні їх роль. Ми розуміємо, що вони сьогодні визначають майбутнє нашої країни, кожного з нас, наших дітей. Тому низькі їм уклін, і ми тримаємо за них кулаки, молимося і дуже переживаємо. Пам'ятайте, ми завжди з вами. Завдяки вам ми можемо спокійно спати, працювати. В таке свято хочеться побажати всім нашим захисникам і захисницям мирного неба і швидше повертатися додому з перемогою. Ми їх всіх чекаємо, любимо і віримо. На площу все підходили люди. Разом із солістами військового оркестру співали та навіть підтанцьовували, адже українці – незламна нація. Тож наостанок всі разом об'єднані одним бажанням, аби всі наші близькі та рідні повернулись живими і здоровими, під прапором перемоги виконали гімн України. Лідія Міщук, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. Шановні глядачі, на сьогодні це був останній сюжет випуску новин. Ми вітаємо всіх з прийдешніми святами, бажаємо всім віри у щасливе майбутнє нашої країни, перемоги та миру. Нагадуємо, новини та інші цікаві передачі ви можете побачити на нашому офіційному каналі в Ютубі та на сторінці Фейсбук. Не забувайте підписуватись та рекомендувати нас друзям, рідним. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у наступному випуску новин на телеканалі «Балінформкомпанія».